проводимо зйомку. Значить, ось ділянка, лиса ділянка між Курнатовського і Алішера Наваї. Знищені дерева по весні. Там ми побачили межа знищення дерев. Вже з'являється сухостій. Підливають якусь отруту, і ми бачимо руді дерева. Значить, по вулиці Жмаченка, оця 30-поверхівка, шалет Жмаченка, лісопаркове господарство, теж має опікуватись і берегти цю ділянку. Не хочуть, ігнорують самоорганізацію, ігнорують облік землі в територіальних громадах, всі установи. І тому маємо, що маємо. Подивіться, яке жорстоке вандальське знищення вікових сосен. Значить, в кущах що по периметру? Ось. Це я вже засняла. Ну це ж розумієш, вони для того їм сюди і радять селитися, щоб потім демонструвати оці всі хараші. Так, ну це зламане дерево вітром. А тут побачити проєкт. Да. Схоже на те. Так, добре. Ми вам продемонстрували, вон завалені дерева, одна справа вітром. А вітер тут з'явився тільки із-за того, що тут такі лисі ці галявини з'явились. Вітер. Ні, ось повалене. Да.